На сьогоднішній день склалася катастрофічна ситуація по засміченню нашого міста. Я, як голова екологічної комісії, комісії по благоустрою, збентежений таким станом речей в місті. Наше населення міста хамське поводиться по відношенню до утилізації твердих побутових відходів. По посадках всюди є засмічені всі місця, де тільки можна висипати. Хоча на сьогоднішній день на кожній вулиці в нас знаходяться контейнера. Комбінатом комунальних підприємств йде вивоз мусора. Я просто не розумію, чому така склалася ситуація по тому, що люди викидають мусор куди завгодно. З ініціативи міського голови за підтримкою наших депутатів було сьогодні проведено суботник по прочистці посадки від стадіону до кінця нашого міста. Працівники комунгоспу, працівники міської ради, частина депутатів приклала маса зусиль по збору цього сміття. Сміття надзвичайно багато. Я вважаю, що потрібно штрафувати цих людей, які так засмічують зелені насадження, приймати якісь відповідні штрафи і, в принципі, до цього відноситися як можна серйозніше. І це питання потрібно вирішувати на ближніх сесіях. Кілька днів тому я звертався зверненням до своїх земляків бочачан про те, що йдуть Великодні свята, всім нам дружно треба стати і навести порядок в нашому місті. Щоб не бути голослівними, вже другий день підряд міська рада на власному прикладі показує, як це можна зробити, як це треба зробити. Сьогодні ми тут всі разом працюємо, і міська рада, і комбінат комунальних підприємств, також залучали мої депутатів. На превеликий жаль, не дуже багато їх зійшлося, із 30 депутатів, 3 депутати тільки прийшли. Але всі разом починаємо наводити елементарний порядок, чистимо посадки, прибираємо їх від сміття. Великий об'єм робіт ще зроблені. Я думаю, що до Великодних свят ми ще не один раз долучимося і зробимо багато роботи по наведенню порядку в нашому місці. То звертаюся до всіх вас, бочан, не бути байдужими, а всім дружно вийти, навести порядок і зустріти свято Великодні в чистому, гарному святковому прибранні нашого міста.